Сьогодні ми говоримо з Аллою Лабуткіною. Її син Дмитро Лабуткін – військовий журналіст, капітан 3-го рангу Військово-морських збройних сил України. У лютому 2015 року Дмитро збирав докази про перебування російських військ на території Донеччини та Луганщини, які потім використовували під час перемовин у Мінську. 16 лютого Дмитро зник разом з розвідгрупою ЗСУ. Вітаю вас, пані Алло. Прорвемося, хлопці. Це останні слова Дмитра для побратимів. Про що ви востаннє говорили з сином? Мова велася про вивід з Дебальцевського котла хлопців. І він просив перерахувати кошти на потяг і збирався додому. Це було 15 лютого, ще з ним розмовляла дружина його, Саша, і от з її слів. Раніше ми з Дімою багато спілкувалися. Я тішуся кожній фотографії. От недавно появилася фотографія, в когось була на телефоні, і її скинули. Де Дмитро ще в Севастополі, але фотографій так мало, що тішишся кожній згадці про Дмитра. Розкажіть, будь ласка, про сина. У мене син був причудовий. Дуже такий спокійний, врівноважений. В дитинстві його улюблене було складати пазли і такі... Були такі конструктори, літак там з пінцетом, дуже такі дрібненькі деталі. Це він любив. І зараз Кірочка, от вона повторення татка, вона все доводить до кінця. Потім школа, школи прийшлося змінювати часто, тато був військовий. Дмитра по всій Україні стільки друзів, добрий був, щирий, такий, ну, мій син завжди найкращий для мами. Хороша дитина. Був такий заповзятий, за щось брався, він завжди до кінця доводив. Дуже хотів вчитися далі. От ми навіть, коли він від'їжджав на війну, в нього були плани поступати в вищу школу військову, щоб ми навіть обговорювали це. Професію дуже любив. Дмитро ніколи не поширював репортаж чиїсь. Він завжди писав свій, що це цінне. Чому син обрав саме професію військового журналіста? Чи розповідав вам про це? Можливо, радився? Він мав бути військовим, але він мав бути розвідником. А так як група вже була набрана і дуже обмежена, в групі розвідників було 6 курсантів, а в групі журналістики вже було 9. Трошки в Дімі було з гуманітарними... уроками були проблеми. Він мало читав, писав так не дуже охоче це. Але от в академії такий був перелом. Хочу похвалити, наскільки вони там виховують курсантів. Вони ходили в театри, в музеї. Ну, справжні, от як повертається, престижно бути військовим офіцером. Це еліта. Військові – це є... Ну, найкраще, що в нас є в Україні, я так вважаю, ці хлопці. Якісь професійні якості журналіста, чи вбачали ви їх от в дитинстві, можливо, в шкільному віці? Ну, напевно, так, тому що ця наполегливість, збирання інформації, щось журналістське в нього було від початку. І я так вважаю, що багато матеріалів Дмитра ми не бачимо, тому що не було можливості їх передати. Єдине, що в останні дні Дмитро знімав на мінські перемовини, і ці матеріали знайшли можливість передати. Тому що це дивилося наперед, що перемога по-любому буде за нами, і ці території наші. Це Україна. Ваш чоловік – військовослужбовець, зараз захищає Україну на передовій. Як це – бути мамою і дружиною військових? Важко. Тому що Віталію 61-й рік, це є важко. Але коли якісь такі події, що щось їм вдалося, надали більше озброєння, от він тішиться, він горить, він не скаржиться. Багато чого їм вдається. Чоловіча справа захистити і продовжити, бо пам'ять про сина не може піти. Нам тільки потрібна перемога. Іначе ніяк. Він пішов, вони формували загін, так як колишні військові, вони знають, як правильно, що так, яка зброя.
Вони зараз на запорізькому напрямку. Мій син був також в тих операціях ООС і АТО, а це війна. Це війна. Тут все по-іншому. Тут, ну, тут все. Тут навіть оцей побут, колектив, спілкування, друзі, це тут всіх об'єднує, згуртовує довкола однієї мети і цілі нашої перемоги. І все, іншого не може бути. Якось так. Брат мій рідні служить, мій племінник. Да, ми всі тут. Захищаємо, боронимо нашу землю рідну. Чи є якісь спільні риси або думки і чоловіка, і сина, які от збігаються? Ну, бачите, вони як чоловіки, от, наприклад, зі мною менше ділився син. Маму не турбувати, щоб мама не переживала. А з чоловіком в них багато спільного, ну, як чоловіків, і по-військовому. Коли Діма заступав на посаду, він дуже радився. Вони такі відповідальні на рахунок цього, обидвоє в мене. 16 лютого, в день загибелі Дмитра, в Україні офіційно на державному рівні запровадили день вшанування військового журналіста. Як ви вшановуєте в цей день пам'ять про сина? Всі роки ми їздили до Києва. Це дзвін пам'яті в Міністерстві оборони. Тепло нас зустрічали завжди. Ми їздили цього року, без Віталія я не поїду. Щоб пам'ять була вічна, ми організували громадську організацію, її є головою. І 24-го, на день вторгнення повномасштабного, в нас буде в Кременці відкрита алея пам'яті. Я рахую, що кожній родині важливо, щоб згадували їхніх синів, чоловіків. Я вже 8 років проходжу цей шлях. Мене навіть це трошки витягує важко, емоційно. А так, я рахую, що комусь потрібно допомогти. Сьогодні на нашу розмову ви взяли речі, які також плекають пам'ять про Дмитра. Розкажіть про них. Це в мене є перший том книги «Народний герой». Зараз вже друкується друга книга, де війшов мій Дмитро. Буде також тут дуже гарно, на першій сторінці є всі герої, і також буде мій Дмитро. А друге, що мені сьогодні найбільше хотілося, це дві фотографії. Це служба мого чоловіка і, мабуть, 4-річний Дмитрик, який так дуже струнко стоїть коло тата і дуже пишається, що в нього тато військовий. А друга фотографія – це присяга Діми в Академії сухопутних військ. Татко військових і син військових. Два мої герої. Тут також фотографія Дмитра. Розкажіть про неї, чому обрали саме таку? Це Севастополь. Народження Кірочки. Дмитро щасливий. Хоч він ангел небесного війська, хочемо, щоб він був щасливий. Бо смуток, він завжди смуток. Він пригноблює нас все. А коли щасливий? Були такі моменти щастя в нашому житті. Мабуть, от я як мама, мені здається, я не договорила, наскільки я його люблю, наскільки він в мене найкращий. Мені здавалося, він знає. Треба говорити, що діти в нас найкращі, що ми їх любимо. Сьогодні навіть через біль, але ви посміхаєтесь. Скільки часу вам треба було, щоб прийти до цього? Час, він, знаєте, він не лікує. Біль. Вона постійна, але вже за стільки років навчаєшся тому, вчишся стримувати, керувати своїми емоціями. Я перше, що поїхала до Зарваниці, я почула те, що я хотіла почути, який мій син найкращий. І це так підштовхнуло мене їздити в поїздки, зустрічатися. Я знаю дуже багато мамів, які в нас спільне горе. Їздимо в Карпати. Я була на Говерлі в свої 59. Я знаю, що мій Дмитро на 3-му курсі був на Говерлі, і я була на Говерлі. У мене зараз таке, щоб мій син був задоволений. Я не можу щось зробити, що йому було б неприємно. Щоб його боліло. Треба триматися, треба щось робити. І треба радіти, що Бог подарував життя, що ми живемо за себе і за наших хлопців. І продовжувати жити, працювати, посміхатися, нести добро. Це потрібно.
Що б ви хотіли сказати батькам, які також втратили своїх синів на війні? Берегти своє здоров'я, щоб нести пам'ять. Бо ми, ну, якби перші подаємо цю пам'ять, нас підтримують люди. Я дуже тішуся, що є такі програми про наших хлопців. Це велика пам'ять, це на віки. Пам'ять потрібна, навіть потрібна не настільки для нас, батьків, як для поколінь, щоб наших ворогів ніколи не пробачили. Тому що таке не можна пробачити. Дуже дякую вам. Нагадаю, що з нами була Алла Лабуткіна, мама військового журналіста Дмитра Лабуткіна.